Тим часом керманича черкаських патрульних перевели в Харків. Напередодні Вадим Лісничук у своєму фейсбуці попрощався з містянами. В управлінні патрульної поліції підтвердили, Лісничук покидає Черкаси. Його призначили начальником патрульної поліції в Харкові. Разом із ним поїде й керівник батальйону Ярослав Курбаков. У Черкасах же обов'язки начальника нині виконуватиме заступник Лісничука Олександр Кокоба. Тим часом самого ж екс-головного патрульного Черкас уже представили в Харкові.